Наша область належить до ендемічних зон щодо захворюваності на бореліоз. Кліщі переносять три види цієї інфекції. Окрім хвороби Лайма, комахи переносять інші інфекційні захворювання, на наявність яких аналізу не роблять. Дотепер в Тернополі робили лише один вид дослідження хвороби Лайма – розчавлювали живого кліща і під мікроскопом визначали, чи він уражений. Тепер у Тернопільському державному медичному університеті є спеціальний апарат, на якому можна визначити існування всіх видів інфекції. До цього такі дослідження в Україні практично не робили. Принести кліща на аналіз може будь-хто. Наші медики розпочали такий проект спільно з поляками. Наш університет взяв на себе цю місію дослідити епідеміологію хвороби Лайма на сьогодні в Україні, патогенез. Ми пропонуємо схеми лікування цієї хвороби, а також реабілітації і профілактики цього захворювання. Заражений кліщ може вкусити будь-кого, та найбільше в зоні ризику – люди, які постійно перебувають у лісовій місцевості. Це військові, мисливці та лісники. Нещодавно вчені медичного університету провели клінічні та лабораторні дослідження на наявність збудника хвороби Лайма у лісників Тернопільської області. Встановили, що 43% – інфіковані. При виявленні кліща лікарі закликають не займатися самолікуванням, не виймати кліща, а одразу звертатися до медичного закладу. В новій лабораторії достатньо кількох молекул ДНК, аби діагностувати захворювання. Після того, як кліщ видалено, на превеликий жаль, ми хочемо акцентувати ще одну проблему, яка є не тільки на території нашої області, а й всіх областях. Звертаємося до наших медичних працівників. Не є секрет те, що медичні працівники, видаляючи кліща, часто їх просто викидають. Тому пацієнт, який турбується про своє здоров'я, повинен звернутися до такого медичного працівника, щоб все-таки їм цього кліща віддали. Чи це частинка? Не часто, можна почути часто від медичних працівників, а там кусок кліща залишився, там вже нема що діагностувати. Є що діагностувати. І, власне, наша лабораторія націлена на те, що навіть якщо ви принесете кусок того кліща, який був неправильно виділений, ми зможемо діагностувати ряд захворювань. Аби зменшити випадки укусів кліщів, в Тернополі парки міста щороку обробляють спеціальною речовиною.